сказала найбільшу частину коштів. So and the press release issued yesterday, so it was said that the American government provided most of the money for this exercise. Чи не могли б ви уточнити взагалі, скільки обійшлося це навчання, вручивши їм уклала свою частку? So could you give the number of the funds allocated for this particular exercise, which is going to take about 4 days, as I understand, and also to know the share of every site involved in the exercise? Я відповім вам на це питання. Well, I can answer you this question. Остаточно сказати точно, скільки буде на це затрачено коштів, ми зможемо тільки після того, як буде зведений баланс, тому що не всі прибули, не всі були на тих міроприємствах, які де планували і так далі. We won't be able to give you the exact figure so far, because we have not made our final calculations. And because some of the participants have never came, so that's why only at some time we'll be able to come up with a number. Number amounts to more than $150,000. Безпосередньо на навчання. This is what this number was allocated directly for the exercise. І біля $800,000 на комп'ютерну програму, математичне моделювання і комп'ютерне забезпечення навчання. And about $850,000 were allocated for the computer, a game, and for other logistic support items. I started my work in NATO from what we saw today in the form of capabilities. But I just want to finish by saying that we can take even more heart from the fact the way that we saw four different nations cooperating together in this activity. And I can tell you from my background, it is often difficult to cooperate within one nation's different armed services, let alone with four separate countries cooperating in such a good fashion. Так що я мушу сказати на кінець, що найважніше, що я зауважу... ...вашого питання, що буде у нас надалі, які у нас плани. І я з радістю можу вам повідомити про те, що вчора, розмовляючи з вищим керівництвом Організації Об'єднаних Націй, з керівництвом НАТО, з керівниками Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, з керівниками Національної гвардії Америки, з усіма країнами, які приймали участь в цих навчаннях і будуть навчатися ще на семінарі, це і Словаччина, Румунія, і Угорщина. Це про те, що найближчим часом ми проведемо двосторонні переговори і підпишемо програми, які можна було б виконувати не тільки в міжнародному плані на багатій такій основі, де буде декілька країн, а й також на двосторонній основі. І я вдячний, що особливо вдячний пану Форесту, пані Шіфі Трайден за те, що...